Більше 200 працівників та майже 100 одиниць техніки працюють щодня, аби якомога швидше відновити водопостачання у постраждалих після підриву Каховської ГЕС регіонах Криворізькому та Нікопольському. 77 днів триває наймасштабніше за всю історію незалежної України будівництво магістрального водогону завдовжки 150 кілометрів. І ось перші результати – тестовий пуск першої гілки трубопроводу. Тисячі кубічних метрів їх потужність. Це 4 мегаватти насоси. У нас таких дві ділянки. Перша ділянка – це першого підйому, і друга ділянка другого підйому, який далі прокачує воду. Всього довжина цього водоводу складає 16 кілометрів. Далі у нас іде зворошувальний канал. В зворошувальний канал іде вода до південного водосховища. Нині воду до Криворізького району подають з південного водосховища, але лише 4 години на добу. Перша гілка водогону, яку щойно запустили, збільшить можливості подачі води як для населення, так і для промисловості. Дніпропетровщина до початку повномасштабного вторгнення давала трохи більше, ніж 10% ВВП. І велике навантаження саме йшло на Криворізький район, Кривий Ріг, Арселор та гірничо-металургійні комплекси, які розташовані близько нашого міста. Що буде через 2-3 тижні? Через 2-3 тижні вся система заповниться більш якісною водою, яка йшла з Крестівського водосховища. І у наших мешканців Криворогу вода буде якісніша. А нашим підприємствам «Кривбаспромводопостачанню» і «Кривбасводоканалу» це дозволить зекономити трохи коштів на регіон. Питання якісної води зараз дуже велика проблема, тому що з різних водойм набирається вода і не завжди вона якісна. Цей проект забезпечує як 100% потребою всієї території району, і також ж і якісною водою. Водогін Інгулецької Дини має протяжність 27 кілометрів, з них 16 – це нові труби. Паралельно продовжується будівництво іще двох гілок – магістрального водогону та насосних станцій. Насосна станція, яка буде мати 6 насосів, які будуть забезпечити підйом на висоту припад. Тут відміток по рельєфу близько 70 метрів, будуть піднімати стовп води. Потужність взагалі магістрального водогону складає 400 тисяч кубічних метрів за добу. І інша насосна станція далі буде забезпечувати подачу на решту протяжності цього об'єму води. Загальна вартість водогону – 13 мільярдів гривень. Фінансування йде лише з державного бюджету. По всіх цих ділянках працюють зараз незалежні інженери-консультанти, які мають визначити, чи дійсно вона була влаштована таким чином, як було потрібно, і чи дійсно вартості відповідають тим матеріалам, які закуплені. Окремо, після того, як буде зроблена вся ця експертиза, буде незалежний аудит технічний, який нам забезпечує наші колеги з USAID. Вони проплачують і обирають компанію, яка зробить технічний аудит, яка встановить дійсно, що ціна відповідає, кожна копійка буде відповідати тим кошторисам, які є в проєкті. Завершити історичне для України будівництво планують у жовтні цього року. І вже тоді більше мільйона жителів Криворізького та Нікопольського районів будуть із безперебійним постачанням як питної, так і технічної води. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Ігор Лисковець, подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.